У Дніпрі вперше за 60 років реконструюють 104-й НВК. Тут замінять усі комунікації, каналізацію, змонтують пожежну сигналізацію. У розпалі внутрішні роботи. На другому поверсі підрядники вже відремонтували усі шкільні кабінети. Їх зробили різнокольоровими та яскравими. Люди в захваті від того, що відбувається. Школа довгий тривалий час чекала на таке відновлення. Всі ставляться з порозумінням, допомагають нам, якщо потрібно, тому всі чекають на завершення капітальних робіт. А на першому поверсі осучаснюють навчальні кабінети та приміщення дитсадка, ігрову спальню, роздягальню. Там зробили теплу підлогу. Шпаклюють стіни, монтують гіпсокартон і укладають кахель. Паралельно працюють електрики та сантехніки. Всі кабінети під нуль ділялись, санузлів не було ні одного тут. Зробили два хороших санузла на второму етажі і на першому етажі теж саме було. Подбали тут і про дітей з інвалідністю. Вхід до школи обладнали пандусами. Вони з підігрівом, аби взимку не намерзав лід. Буде тут і сучасна спортивна зала, про яку мріяли школярі. Діти хочуть спортивний зал, хороший, комфортний. Діти хочуть, зрозуміло, що сучасну комп'ютерну техніку. Ну і що хочуть діти? Діти хочуть ще, скажімо так, сучасне спортивне поле, сучасні тренажери. Усі ці мрії дітей Дніпропетровщини поступово втілюють у життя, реконструюючи школи та дитсадки регіону, говорить заступниця голови облдержадміністрації Ольга Горб. Після проведеної реконструкції стара будівля стає новим освітнім простором з яскравими класними кімнатами, сучасною спортивною залою і зручними майданчиками як внутрі цієї школи, так і на подвір'ї. Ремонт планують завершити якнайшвидше, аби 125 учнів 104-ї школи та 40 вихованців дитсадка могли навчатися та виховуватися у комфортних умовах.